Всем привет, з вами Хьюстон і Бетмен. Стукать. Навчись стукати. Хьюстон, закривай двері. Іди сюди. Іду. Я тут збирався спати, Хьюстон. Бастуй мій дом. Ого. Ти ще навіть не достроїв, а в мене вже є стекля. В мене вже є навіть цей. В першій часті я достроїв цей, ну, свій домик з Хьюстоном наглядати. Ну, тепер буду наблюдати, в мене домик готовий. Тільки тепер треба розкласти вещи різні, та й так. Зараз мені треба стільчик. Ну, де мені купити стільчики? Його треба купляти в магазині. О, в мене лишилося 15 монет, було 500 чимось, а тепер пару монет. Може, похвалиш мене? Столик скільки маленький стоїть. Ой. Я зараз буду домашку писати. Все, я написав. У мене є комп'ютер. Я сидю за комп'ютером. Знаєш що? Мій чувак цілується з клавіатурою комп'ютера. Ой, я тобі можу дати, якщо хочеш, воєнні двері. І камеру ще. Дати? Хорошо, давай. Я тобі поставлю посередині, а тут закладаєш, добре? Хорошо. Я принесу ще камеру. Наблюдення. У мене тут вона наче витяжка. Або така штука, щоб пробити ніже пояса, ти поняв. О, давай зробимо цей камеру, знаєш, де? Перед входом. Ну, тако, зверху. Отако. Диви. Ну, займайся. О, спокійної ночі. Хьюстон. Конечно. Як я говорив, в кожній серії буде по 15... Ой. В кожному сезоні буде по... Ну, там, не менше, ніж 10 серій. Ти не забув це? Що? Ти не забув, що я не можу це перекинути. Ого, а збоку так прикольний домик облаштований. Цей, то я вже цей, тобі поставив камеру, куди треба. Я її не можу... мені скажи. Я тобі спеціально поставив сюди, перед входом. Типу, диви, Ігор, вони заходять, не бачать наверх, заходять, отако не бачать, не видно в камері. Ой, блін, це треба її сюди. Вам казали, будь ласка, за мною йти. Я подумаю, що це витяжка. По-моєму, забери. Камеру я вже забрав. О, камера в дверях. Куди я його поставив? Я сюди поставлю, диви. Підходи, диви, отако. Ігор, підходить. Мне кажется, підходить. Якщо що, клич. Хорошо. А я йду наслаждатися сладким сном Хьюстон. Ах, відпочинок. Коли будеш день, скажеш. І так, ми продовжуємо грати Копаном. Тільки ми вже тут були невеличкі технічні проблеми і ми граємо вже на другій карті. Ну, на його.
Х'юстон. Ну, не понял. Біжить я впав. Хочеш покажу, як треба займатися паркуром? Хай-я. Я чуть не впав. Є, я прийшов. А давай ти попробуй. Це ж легко. Я прийшов опять. Стоп, не треба закладати, це ж прикольний паркур. Дай строить. Як строить? Все. Можна я построю свій домик маленький. Ні, Богдан, давай спочатку коло зробимо, а потім свій будеш строїти, добре? А він великий має бути. Не дуже. Якщо не дуже, то це значить великий. Так, що я не можу строїти. Я не знаю. Фьюз. Але буде дуже маленька хата. Sim salud, jai, sim salud. Отако. Чай, салют. Мне просто, блин. Здесь наконец. Здесь наконец. Да! Поклал, надеюсь? Да, поклал. Чай, чай. Чай, всім салют. Богдан, іди роби, потім доробиш свій домик, чуєш? Роби пол. Ти бачиш, я вже наш. Я що, не можеш сам построїти? Оце наш буде двоє домик. О, давай коли все доробимо, тут ціле місто построїмо, так? Будемо ще поставимо без паролю і тут будуть переходити жити, вибирати собі домик. Тільки купляти будуть не просто безплатно, а будуть давати вещи і брати домик. І ще построїмо таку високу штуку, вони будуть туди попадати і давати вещи, щоб вийти в город. Замість грошей. Так, вже 9 минут, скоро буде вже буде 3 серія. Ой, да, все правильно, 3. Зашибив мене бджола. Завантажено на 39%. Ладно.